Ну і щодо Туреччини. В неділю 28 травня в Туреччині відбудеться другий тур виборів президента. В першому, згідно з даними Центру виборчкому країни, жоден з кандидатів не набрав більше 50% голосів виборців, які прийшли на дільниці. Найвищу підтримку отримав чинний президент Реджеп Тайп Ердоган – 49,5%. Його опонент Кемаль Кылычдаroğlu отримав майже 45%. Про настрої виборців напередодні другого туру і загалом про те, що нам несе перемога того чи іншого кандидата, будемо питати кореспондентку «Укрінформу» Ольгу Бутник. Ольго, доброго ранку, слава Україні. Розкажіть, будь ласка, і про настрої, і про шанси на перемогу обох кандидатів за день фактично до старту другого туру. Звичайно, якщо послухати кожного з кандидатів, то безсумнівно і діючий президент, і лідер опозиції, і їхні команди жодного сумніву в перемозі не мають. Ви озвучили цифри, якщо математично порахувати і врахувати те, що третій кандидат, лідер Альянсу предків Сінан Ноан, відмовився на користь діючого президента і віддає свої 5,17% голосів президенту Ердогану, то за таким грубим підрахунком можна сказати, що деяку перевагу має президент Ердоган. Але опозиція закликає не зважати на цифри в першому турі, а приймати рішення, орієнтуючись на те, що другий тур – це фактичне голосування з нуля, і потрібно змінити президента та курс держави. Якщо ж брати до уваги такі заклики, то можна сказати, і вони мають свою дію в суспільстві, то шанси на перемогу є в кожного з кандидатів. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, от на що Ердоган і Кылычдаroğlu роблять ставку в другому турі? Наскільки я знаю, вони навіть там трохи змінювали свої і передвиборчі стратегії, гасла і так далі. Знаєте, обидва кандидати дуже добре врахували свої помилки в першому турі і зосередилися саме на тих питаннях, які найбільш актуальні для виборців. Це і економіка, і безпека, зокрема, боротьба з тероризмом, міграційне питання, подолання наслідків землетрусів. І також зосередились вони на тих регіонах, де можна перетягнути електорат на свій бік. Обидва кандидати протягом між першим і другим туром відвідували провінції, постраждалі від землетрусів. Опозиція пообіцяла зробити цей регіон найбільш виробничим центром Середземномор'я, Близького Сходу та Африки. А діюча влада обіцяє швидке відновлення та вже скасувала борги по електроенергії та використання природного газу. Серед ключових питань, які обіцяє вирішити опозиція, є міграційне питання. І Кылычдаroğlu каже, що протягом 2 років всі мігранти повернуться в свої країни. При цьому діюча влада навпаки наголошує в цьому питанні, що велика кількість біженців вже повернулася, і, зокрема, сирійців. І цей процес триватиме і надалі. Ага. Сама компанія зосереджена, що логічно, на обіцянках опозиції, деякі з них реалізувати буде досить непросто в умовах більшості в парламенті, в діючої влади, і на результатах роботи діючої влади. За 20 років є чим пишатися, на цьому і концентрується нинішній президент. А також на критиці свого опонента, зробивши слоганом своїх виступів «Бай-бай, Кемаль». Угу. Щодо того, що, як на мене, важливо для нас, що означатиме для України перемога або Ердогана, або Кылычдаroğlu? Не можна сказати, що є разюча різниця в політиці двох кандидатів. Обидва кандидати підтримують Україну, засуджують війну Росії проти України. Тим більше, що посередницька позиція президента Ердогана, його можливість якимось чином впливати на Росію, відома на практиці. Різниця, скоріше, в іншому, а в ставленні кандидатів до Заходу, до США і ЄС. Якщо Ердоган має досить напружені відносини із Заходом, звинувачує особливо США у багатьох турецьких негараздах, то Кылычдаroğlu орієнтується на зближенні із Заходом, вступів в ЄС, покращені відносини. Тому можна припустити, що саме в ключі відносин із західними країнами політика Туреччини по відношенню до України та підтримка, наприклад, санкцій може дещо змінитися у разі перемоги Кылычдаroğlu. Кажу дещо, бо кардинальних змін, скоріше за все, не станеться. Але й у разі перемоги опозиціонера не слід очікувати можливості ведення діалогу із Росією, як це вдається нинішньому президенту. Що ж, Ольга, дякую. Будемо тоді чекати завтра, як буде відбуватись другий тур. Ольга Будник, кореспондентка «Укрінформу».